Напередодні другого пленарного засідання четвертої сесії Славутицької міської ради члени бюджетної комісії не знайшли порозуміння у питанні щодо підтримки та фінансування ветеранських громадських організацій, тож його включили до порядку денного. За ініціативи депутатів від політичних партій «Європейська солідарність» та «За майбутнє» на сесію до діалогу запросили представників ветеранської організації, ветеранів АТО та учасників бойових дій. У повному обсязі сесія транслювалася на каналі YouTube Славутицької міської ради. Ми ж зібрали для вас короткі тези учасників диспуту. Громадська організація, на відміну від окремих міських депутатів, здійснює підтримку наших бійців на фронті шляхом надання волонтерської допомоги. Продукти харчування, одяг, інструменти, акумулятори, бензопили, маскувальні сітки. Зазначену волонтерську допомогу спільно з волонтерськими організаціями збираємо, зберігаємо, сортуємо у приміщеннях, котрі орендуємо в ТОВ в Паливі. В Паливі надано нам всю необхідну меблі, оргтехніку, комп'ютерну техніку. Щодо проблемних питань. Протягом останніх 5 місяців відсутня фінансова підтримка, яка включає 50% погашення комунальних послуг, платня, мається на увазі мінімалка, утримання голови та бухгалтера. Вона здійснюється за рахунок бюджету Славутицької громади. Внаслідок відсутності фінансової підтримки на цей час накопичився борг за комунальні послуги більш ніж 13 тисяч гривень. Рішення бюджетної комісії Славутської міської ради від 13.05.2021 щодо припинення фінансування громадських організацій, яке ініційоване Соколовою Оленою Володимирівною, підтримано Нестеренко Дмитром Анатолійовичем, Любивою Людмилою Миколаївною, Джалаляном Константином Валерійовичем, вже унеможливили подальше використання нами офісу ТОВ у Паливі та значно зменшило наші можливості для виконання вищезгаданих завдань. При цьому, приймаючи зазначене рішення, бюджетна комісія не провела заслуховування представників громадських організацій. Тобто депутати комісії, за виключенням Чеснокова Сергія та Дарнопих Валентини, намагались приховати від нас процес прийняття рішення та позбавили права реалізувати свої законні інтереси. Таким чином, підступні та підлі дії представників бюджетної комісії, які вчинені з ініціативи Олени Соколової, спричинили негативний соціальний резонанс серед значної кількості мешканців міста. Підірвали авторитет влади в цілому. Адже пересічні славутичани не володіють інформацією, хто і як проголосував. Їм відомо про те, що Славутицька міська рада, громада якої є одною з найбагатших в регіоні, відмовила у фінансуванні організації учасників бойових дій, які ризикували своїм життям задля захисту Славутича і українського народу в цілому. Давайте разбираться, какие мероприятия предусмотрены данной программой. Если вы не знаете, я вам помогу. В данной программе предусмотрено всего 6 мероприятий. Я их сейчас зачитаю. Матеріальне заохочення та бухгалтерське забезпечення. Матеріальне заохочення ветеранів-ювілярів витрати на заходи до державних свят. Предмети, матеріали, обладнання та інвентар. Оплата послуг, крім комунальних, оплата комунальних послуг. Давайте пройдемося по кожному із цих мероприятий. Заработная плата головы и бухгалтера. Законодательством не предусмотрено финансирование по 20 статье Закона о ветеранах и их статусе, их социальной защите, не предусмотрено финансирование на этом мероприятии. Мероприятие заохочения ветеранов-юбиляров вытрат на заходы державных свят. У нас существует как минимум 3 программы, по которым возможно финансирование этого мероприятия. Поэтому двумя комиссиями было предложено перенести эти мероприятия, в том числе и материальная поддержка конкретных ветеранов войны, в другие программы, в частности, программу «Турбота». Следующий пункт. Предметы, материалы, обладание и инвентарь. 12 800 сюда входит. Давайте разберемся так. Если есть необходимость покупать какой-то инвентарь, в том числе, например, ручки, блокноты, я не знаю, принтер и так далее, можно обратиться с данной потребностью всегда напрямую. Кроме того, у нас финансируется по этой программе 3 организации. Если разделить эту сумму, то ровно на третью часть от этой суммы можно спокойно закупить те материалы, которые необходимы для обеспечения деятельности. Это наша обязанность, здесь никто не спорит. Оплата послуг, кроме коммунальных, и оплата коммунальных послуг. Давайте разберемся здесь. Я вот записала для себя ТОВ в Палве, вы говорите. Кому принадлежит и кто является засновником ТОВ в Палве?
На це Івашка Віктор Григорьевич, я тільки що посмотрела в реєстрі. 100% засновник. На це питання відповість я сам Івашко, який буде. Я посмотрела квитанцію, яку іменно ви висвітили в Фейсбуці. Меня заинтересовал следующий вопрос. Каким образом по коттеджу, который 196 метров квадратных, фактически начислено за один месяц, а там начисление за один месяц, начислено 13 тысяч гривен? И каким нормативно-правовым документом предусмотрена оплата фактически частных коммунальных услуг за счет местного бюджета? И последнее, самое главное, что я хотела вам сказать. На самом деле нету проблем с финансированием ветеранов войны, нету проблем с финансированием с участниками боевых действий. Вопрос в заходах, которые вы пытаетесь, как бы слово такое, чтобы не обидно сказать, подложить под именно это финансирование. Было предложение двух комиссий напрямую финансировать участников и ветеранов через программу Турбота, когда людям, непосредственно людям нужна поддержка. Если мы говорим о коммунальных услугах и заработной плате фактически головы та бухгалтера, то, ну вы знаете, если организация начала действовать, то, наверное, это все-таки их обязанность работать даже за бесплатно для того, чтобы обеспечить, их выбрали именно для этого. Вот. Но самое интересное, почему фактически этот вопрос стал именно сейчас? И вопрос не в том, желание есть или нет желания. В 2019 году с последними изменениями, а вообще постанова Кабинета министров от 14 февраля 2018 года, номер 156, который я очень советую вам изучить, называется «Деякі питання надання фінансової підтримки громадським об'єднанням ветеранів». Там есть пункт 2, в котором написано, что установити, що місцеві органи виконавчої влади забезпечують проведення конкурсів з визначення проєктів, заходів, розроблених громадськими об'єднаннями ветеранів, які, для реалізації яких надається фінансова підтримка за рахунок коштів місцевих бюджетів з урахуванням положень порядку, затвердженого цією постановою. О чем это говорит? О том, что поменялось законодательство, и фактически просто напрямую все хотелки финансировать из местного бюджета невозможно. Поэтому есть мероприятия, которые должны пройти конкурс. И только выигравшие по конкурсу мероприятия возможно финансировать за счет местных бюджетов. И есть там перечень направлений этих мероприятий. То вшанування, святкування, так, це можна фінансувати. Проте заробітну плату та заробітну плату бухгалтеру фінансувати не можна. Зрозумійте це. Я би не хотів, щоб ця тематика погрязла у процесах обговорення. Мною чітко сформульовані пропозиції. В них жодного слова нема про платню голові чи там бухгалтеру. Це в розчетах ваших. Мною йде мова про офіс. І мною йде мова про позитивні процеси підтримки. Относительно офиса, тоже озвучу вам то, что мы рассматривали на комиссии, в том числе на нашей. О том, что все комиссии, в принципе, поддержали то, что всем ветеранским организациям необходимо обеспечить помещение с необходимой техникой и так далее. Это должно быть для них бесплатно. У нас на базе КПРР, у нас на базе КПЖКЦ, потому что афганцы занимают помещения, и ветераны Великой Отечественной войны занимают помещения, которые на балансе КПЖКЦ, есть помещения свободные, которые спокойно можно, из-за них за счет местного бюджета платятся коммунальные услуги. Мы готовы, все готовы, я думаю, поддержать, а то, чтобы вам предоставить помещение, которое будет у вас в постоянном пользовании, за которое фактически уже платится за счет бюджета, то есть или аренда остается для того, чтобы компенсировать эти затраты, или платится с местного бюджета для того, чтобы за вами были закуплены эти помещения, и вы спокойно их оборудовать, и вы спокойно могли ими пользоваться. В частности, у нас есть еще как вариант 107-й кабинет громадской приймальни. Можно по расписанию, когда вам необходимо пользоваться этим помещением, его, если вы не хотите отдельное помещение. То есть вариантов развития событий будет, может быть много. Относительно ваших предложений. Я как фактически человек, недалекий от юридической сферы, я вам хочу просто пояснить, что то, что вы требуете, просто чтобы потом у вас не было никаких искаженных трактований, то, что вы требуете, не является полномочиями головы бюджетной комиссии и фактически противоречит регламенту и закону о местном самоуправлении. Она не сможет запросить это самостоятельно и выполнить ваше поручение. Я вам сразу говорю об этом. Тут виникла проблема чистої комунікації, більше нічого. Ми почули висновок однієї комісії, іншої. В мене навіть написано, програма на доопрацювання, бо її треба доопрацювати.
знайти чіткі, зрозумілі механізми, щоб ці кошти дійшли до тих напрямків, які потребують фінансування. Чому стало питання про бухгалтера? Це не про вашу організацію. До мене Іван Афанасійович Сівер приходив, мабуть, півроку. Дайте бухгалтера, бо я не знаю, як з тими бюджетними коштами працювати. І уявляєте, ми виділяємо фінансування, і для того, щоб адмініструвати це фінансування, треба витратити 30% всього фінансування. Ну, це ж не є нормально. Ну, абсолютно не є нормально. Ну, в деяких випадках 50, але мінімум 30. Тому питання бухгалтера – це питання вартості адміністрування. У нас є цей штат і апарат, який може проводити адміністрування, не втрачаючи кошти. Це перше. Щодо комунікації, друге. Тут справді порушена комунікація. Не хочу вживати слово маніпуляції, хоча дуже попахує саме цим. Тому що були рішення, були висловлені думки про те, що треба змінювати програму, треба її робити іншою. Але кінцева інформація в комунікації до хлопців дійшла. Нас позбавили фінансування. Ну, по-перше, не можна позбавити того, чого немає, бо програми немає на цей рік. Чого позбавили? Прийняли програму, потім відмінили? Ні. Питання в грудні, коли приймали бюджет, чомусь ніхто не піднімав. І там все було нормально, бо чекали програму. Так давайте її приймемо, цю програму. Тільки таку, яка буде працювати, а не дурити один одного. Як коли ми кажемо про згуртованість, то згуртованість повинна підтримуватись з усіх боків. А якраз ці маніпуляції сприяють до того, що згуртованості в нас не буде ніколи. Як результат, програму підтримки було відправлено на доопрацювання. А ми у перерві запитали особисті думки щодо протиріч у представників різних політичних сил. Сьогодні, на жаль, в нашому місті є більшість. Це «Батьківщина», «Партія регіонів», так звана «І слуги народу». І вони цю тему розкачують. А розкачують як? Тобто ці пільги для атошників, які можна було уставити так, як ті 5 років, коли вони були депутатами, бо громада це може на вирішення. Хоча і змінились якісь там закони, але сьогодні Віктор Одиниця правильно сказав, що ми можемо, в нас немає згуртованості, і ми це могли це уставити. Ну це розкачало до політичної такої ситуації. Хоча в п'ятницю ще не було прийнято рішення, щоб сьогодні це підтримати. А сьогодні, ви ж бачите, як більшість сьогодні нас робить і дурнів, і вони кажуть, що вони так за атошників переживають, що вони їм намагаються все безплатно віддати. Я рахую, що тут винен мер Славутича, бо в нього сьогодні це все вийшло під контроль, а він сьогодні переживає за свою цю каденцію, яку він сьогодні відбуває. Хоча я сьогодні розумію, що в нас в місті інший мер. Ну, Фомічов сьогодні, це, знаєте, як кажуть, а цар теряжений. Це моє бачення, і я це хочу донести до нього, щоб він розумів, що так далі не піде. Начнем с того, что я эту ситуацию видел, нашел себе массу сил, чтобы не комментировать те глупости, которые читал в интернете. Вот. Как показывает сегодняшняя сессия и этому, ну, доказательство того, что наконец все собрались и выяснили, что никакого позбавления финансирования этих громадских организаций не было. Вот. Оказалось, что просто поменялся закон на самом деле, то есть есть там определенная процедура, по которой необходимо идти, вот, все в рамках закона. Вот. И те, кто пытались, скажем так, шатнуть вот эту лодку, использовать участников АТО своих личных, акцентирую внимание на своих словах, на своих личных корыстных политических интересов, у них просто сегодня это не получилось. Вот. Как показала практика, ну, мы способны разобраться в ситуации, и те деньги, которые должны были идти на финансирование этих организаций, они все равно пойдут, но пойдут, вероятно, уже по новой процедуре, по новой. Тем более, что эти деньги никуда не делись, они были просто перекинуты в рамках, ну, тех же самых квот, были перекинуты в программу Турбота. Що нам запропонували? Запропонували перенести фінансування ветеранських організацій в програму Турбота. Здавалося б, нічого страшного, все гаразд. Але це не фінансування організацій. Наші атовці, вони дійсно наполягають на тому, що вони організація, причому організація, яка складається з людей, які вже воювали, які готові піднятися на захист міста. В нас 9 кілометрів до кордону, і в нас зараз, на жаль, недружня територія поряд. 9 кілометрів Дніпро і все. І вони готові захищати громаду, надавати громаді свою допомогу, свій захист, але для цього їм потрібна організація, тому що один – це один. Що пропонує Турбота? Турбота – це адресне звернення
Тобто вам потрібна якась допомога, звертайтеся по одному, да? Це не робота організації, це має бути. Я абсолютно згодна, це має бути в турботі, я згодна. Якщо людина потребує допомоги, це має бути. Але це не може бути організації таким чином надана допомога. Тобто ми по факту отримуємо порушення 20 статті закону про статус ветеранів, про те, що міська влада має надати компенсацію у вигляді за витрачені кошти за комунальні послуги. Зараз ми цього не маємо. Ви чули сьогодні диспут, начебто це приватні вигоди. Насправді ні. Ви чули сьогодні, якщо ви були на засіданні, та і в Ютубі йшла трансляція, це спростовано абсолютно і повністю. Я й досі переконана в тому, що ми сьогодні маємо дуже елегантно з боку певних політичних сил, але абсолютно незаконно ситуацію, коли організації з явним патріотичним ухилом намагаються позбавити саме їх суб'єктності, не пільг. Борони Боже, не пільг, саме їх суб'єктності. Ви можете отримати пільг, ви можете отримати допомогу по одному, але ви не можете отримати підтримку організації. Це є порушенням закону. Ну, тут немає жодних якихось партійних речей чи чогось іншого. Я думаю, тут брак комунікації і непорозуміння саме в отриманні інформації. Ніхто не позбавляє жодного фінансування, жодну громадську ветеранську організацію, які фінансувались до цього часу, але вони так давно Славутичі фінансуються. Звертаю вашу увагу, що це відбулося якраз в минулій каденції, коли вперше почали фінансувати, в тому числі ветеранів Другої світової війни, хоча зрозуміло, що самі організації дуже багато років. Ми шукаємо інші механізми, які б вели нас в більш законне русло фінансування організацій і розширюємо механізми, і розширюємо можливості використання цих коштів. Кошти на це є, вони передбачені в резервах бюджету, тому фінансування буде відбуватись. По якому механізму, ми повинні визначитись. Саме про це комісії сказали, що треба програму доопрацювати, але інформація була чи то навмисно. Я сподіваюся, що випадково викривлено, що відмовили фінансування, все фінансування не буде. Ні, фінансування буде, і воно буде більш якісне і з більшими можливостями. Тому немає тут жодних протиріч, скоріш за все ми дмемо на холодне. Працює комісія далі, працює відповідна структура виконавчого комітету, управління соціального захисту на чолі з моїм заступником. Я думаю, до найближчої сесії ми відпрацюємо всі механізми, які будуть задовольняти всі сторони і тих, хто отримує кошти. А звертаю вашу увагу на те, що на адміністрування цих коштів в минулі роки витрачалось більше 30% самих коштів. Ну, це не є ефективним, і ці кошти краще направити безпосередньо для задоволення потреб хлопців, які входять до цих організацій, або на ті заходи, які ми проводимо. Продовжили сесію заявами від депутатів, зі змістом яких ви можете ознайомитись у записі трансляції сесії на каналі міської ради в YouTube. Ми ж зазначимо, що стосувалися вони захворюваності на ковід, незадовільного стану вакцинації, зменшення субсидій, озеленення міста, програма підтримки підприємництва, доріг в котеджній забудові Добринінського кварталу, відновлення інтернет-мережі в школі номер 4, роботи постійних комісій та розроблення проєктно-кошторисної документації. Крім того, В'ячеслав Почіп у одній зі своїх заяв наголосив, що регламент роботи міської ради має виконуватись всіма депутатами, і якщо хтось його порушуватиме, то для себе вважає за потрібне також нехтувати його пунктами. Після заяв перейшли до порядку денного. Голосували майже одностайно, щоправда, в більшості питань депутат В'ячеслав Почеп утримався. А як тільки слово надавали депутатам, які говорили російською мовою, вимагав перекладача. Нерідко робив це і в грубій формі. Міський голова намагався припинити конфлікт і навіть оголосив невелику перерву, зазначивши, що за регламентом депутатів, що заважають робочому процесу, шляхом голосування можна відсторонити від роботи, та після перерви конфлікт продовжився. Після двох зауважень від міського голови на голосування поставили питання щодо відсторонення депутата В'ячеслава Почепа від участі в роботі другого пленарного засідання четвертої сесії Славутицької міської ради.
Оскільки депутат навідріз відмовлявся покидати сесійну залу, вперше довелося викликати поліцію. Прошу міського голову, як ведучого засідання, дотримуватись регламенту, про якого ми працюємо. Він цього не виконує. Тому він поплюжить цей закон, який для нас сьогодні є законом, регламент. Тому якщо він не виконує, чому повинно мені це робити? Чому повинно останнє це робити? Якщо закон не виконується. Оце є проблема, головна проблема. Ви зриваєте що не виконує сесію, проблем, що не виконує регламент і закон міський голова. Міської ради. Не зривайте сесію. Я не зриваю сесію. Я вимагаю виконання своїх законних прав. Я ще раз кажу, я хочу, щоб на сесії міської ради міста Славутича виконувався регламент, який прийнялася сесія. Все. Все, що я хочу, більше нічого. Щоб не перетворювати сесію на видовищне шоу, міським головою було оголошено обідню перерву, після якої розпочалася друга частина засідання. Знову за участю поліції та В'ячеслава Почепа, який все ж таки пішов із зали. Але ще раз нагадав про регламент роботи, що було затверджено більшістю депутатів, і в якому прописано, що засідання має вестися українською мовою, а всі виступи депутатів на іноземних мовах мають супроводжуватися перекладом. Робота продовжилась, і перекладачем для російськомовних депутатів виступив міський голова. Вже після сесії ми запитали його думку щодо даної нетипової ситуації. Це справді прецедент, не лише для цього скликання. В минулому скликанні в мене такого не було, щоб один з депутатів просто навмисне не давав можливості проводити сесію, навіть відстоюючи певні права свої, але це робиться в інший спосіб. Я про це казав на сесії, не можна порушувати закон у відповідь. Якщо ти вимагаєш припинити порушувати закон, роби це в законний спосіб. Не заважай іншим, не порушуй права інших. Бо це виглядає так, що якщо в мене обікрали квартиру, то я піду вкраду щось у сусіда. Ну так же ж не працює, працює чіткий закон. Викликай поліцію і роби певні дії, хай шукають того, хто знищує. Це було запропоновано депутату Почепу, зверніться, будь ласка, до регламентної комісії, яка дасть оцінку виступу не державною мовою, чи порушується регламент настільки, це, щоб ми зупиняли сесію. Щоб ми зупиняли сесію, а ми фактично вимушені були зупинити сесію, а далі депутати прийняли рішення про те, щоб відсторонити від участі у засіданні депутата Почепа на це пленарне засідання в зв'язку з тим, що він не давав працювати. Була залучена національна поліція, яка попросила його покинути приміщення зали, він відмовився, далі була перерва, ми знайшли порозуміння з депутатами, які погано володіють українською мовою, і я взявся продовжити цю роботу вже перекладачем в тому числі. Тому ми продовжили роботу, а рішення Ради про те, що Почеп не буде приймати участь, було виконане. І, слава Богу, В'ячеслав Ігорович покинув зал засідань. Зараз ми злагоджено працюємо, практично одноголосно приймаємо рішення. Мені подобається ця робота сесії. Ось що означає консолідована робота, коли хтось один не ставить собі на меті зірвати роботу сесії. Тут ключове те, що була мета зірвати роботу сесії. Ми змогли впоратися з цією ситуацією. Це для нас теж великий досвід, але це справді прецедент для Славутича. Майбутнє, яке у депутата хоче. Якщо я сподіваюся, дуже чудово, і він зробить висновки своєї поведінки, а я буду ще звертатись і до партії, яку він представляє, що така поведінка неприпустима для депутата Славутицької міської ради. Просто так не можна плювати в обличчя виборцям, які чекають від нас рішень, а не суперечок на сесії. От і все. А у Почепа дуже гарне майбутнє, я йому бажаю найкращої роботи, плідної роботи в міській раді, на цій посаді депутата, це не посада, а звання депутата міської ради, і досягнути успіху на благо Славутича, і тоді все буде добре.